Штучні первоцвіти замість справжніх. У Дніпрі школярі дарували прихожим букети, зроблені власноруч. Такі квіти, кажуть, краще за живі, яскравіші, не осипаються і стоять скільки завгодно. Як реагували містяни і чи готові відмовитися від букетика пролісків, бачила Олена Мандалюк. Ми вас закликаємо, щоб ви не купували справжніх квітів, тому що вони зараз на грані вимирання. Я тільки за. І ми вам даруємо для підняття настрою. Дякуємо вам. Із закликом зберегти первоцвіти школярі Дніпра вийшли на головний проспект міста. Цю акцію учні різних шкіл готували близько 2 місяців. За допомогою декоративного дроту, клею та крипованого паперу власними руками виготовили понад 400 квітів. Ось такий цвіток може стояти дуже довго. Вони, в принципі, радують глаз, вони яркі, вони не завянуть. Їх, в принципі, самим легко зробити вдома. І це своєрідна альтернатива тим первоцвітам, які занесені до Червоної книги. То всі квіти, які у природі, дикій природі, з'являються першими, ми всі вважаємо, потрібно берегти, а не хапками зривати. Зараз на електричках їдуть, зривають хапками, починають їх продавати. Напередодні жіночого свята такий подарунок із рук школярів перехожі отримували із задоволенням. Заклик учасників акції підтримують. Ими можна піти, полюбуватися, пофотографувати, виїхати на свіжий воздух. Для цього ми в ліс їздимо, щоб полюбуватися тим, що там росте. В Україні збір і продаж червонокнижних рослин карається штрафом від 500 до 4 тисяч гривень. До того ж, відповідальність за знищення первоцвітів несе як продавець, так і покупець. Олена Мандрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро.